Для Збройних сил 365, для Національної гвардії 175 чоловік, для Державної прикордонної служби 25 чоловік і для Державної спеціальної служби транспорту також 25 чоловік. Усі призовники, які будуть призиватися цього року, жоден призовник не буде направлений в зону проведення ООС. Це рішення давно прийнято, і жоден призовник не направлявся і не направляється з Хмельницької області. В цей період, який проходять оці бойові дії, жодного призовника не було направлено з Хмельницької області. Якщо призовник не прибуває до військового комісаріату і йому вручена бойова повістка, він притягується вже до кримінальної відповідальності. Це стаття 335 Кримінального кодексу України, яка під собою вважає позбавлення волі на строк до 3 років. Ну, у нас таких призовників, щоб позбавили їх волі, ну, на території області немає.